ми присуджуємо рекорд. Найбільш перший соціалізований кіт в Україні, категорії унікальні тварини. Оголошуємо, що рекорд є встановлений. Вітаємо! Важить 8500, 5,5 рочків має. Ну ось і перший соціалізований кіт України. А їздить в колясці більше 5 років, так? Yeah? Книга рекордів дуже рідко фіксує рекорди, які пов'язані саме з тваринами, тому що і наші експерти дуже прискіпливо відносяться і до експертизи проведення. Але цей рекорд є дійсно унікальним, по-перше, тому що він є вперше в цій категорії, і також тому, що дослідивши взагалі поведінку тварин, ми встановили, що Мікі є дійсно унікальним котом. Характер у нього сангвіністичний, але він може і лапкою вдарити, і показати свій характер теж. Але так як це виховання, це новий підхід до вигулу кота. Тобто це моя авторська методика на базі педагогіки, психології, ось навіть філософії, соціології, навчити кота гарно і приємно реагувати на людей, на все, що пов'язане з людьми. Тобто бути соціалізованим в повному смислі цього слова. Кота я розвинула, скажімо так, пізнавальний інтерес, і повністю ми прибрали почуття страху, тому що коли є страх, то пізнання вже не буде, розвиток зупиняється. У кота немає страху, він пізнає цей світ. Але я в першу чергу раджу подивитися на кота як на дитину, тому що у кота це доведений науковий факт, психологія дитини до 5 років. І раджу молодим батькам, якщо зможете виховати кота в колясці, тоді і дітей своїх ви точно виховаєте.